ж, дозвольте, я представлю ще раз. Роман Бойко, заступник голови асоціації учасників та інвалідів АТО, завітав до нас в гості. Доброго ранку, дякую, що знайшли час, що не змерзли, так, не побоялися прийти. Я хочу, по-перше, привітати вас з Днем Соборності. Так, сьогодні Україна відзначає, долучається сьогодні і ваша асоціація. Про це й будемо говорити, про вашу діяльність. І от в мене перше запитання. Я знаю, що у вас будуть заходи, що ви готувались до цього дня. Розкажіть нам, будь ласка, як саме ви долучилися сьогодні до відзначення цього дня. Вам слово, будь ласка. Ну, я бы сказал, что не то, что мы организовали, а мы участвуем в мероприятиях, которые сегодня в Николаеве проводятся. Первое мероприятие 12 часов, это в Украинском драматическом театре на Дунаево 59. 12 часов будет проходить праздничный концерт. Так, можно долучаться? Так, так, можно приходить всем. И в 3 часа на набережной 29 в краєзнавчому музеї відбудеться офіційне відкриття виставки, підготовленої Українським інститутом національної пам'яті та присвяченої перебігу Української революції. Тож приходіть всі на 3 часи. Отож, долучайтеся о 12 годині, о 15.00, набережна. Буде на що подивитись, так? Так, але ми більше хотіли дізнатися все ж. Ви казали, що, ну, анонсували, що поговоримо про програми для інвалідів АТО, тобто як, чим допомогти їм. Ось, ми знаємо, що у вас розвиток доволі високий, це і соціальна адаптація учасників АТО, це і навчання, і юридичний захист, от, і бізнес-інкубатори, які популярні у нас в Миколаєві, зокрема. От, будь ласка, декілька ваших слів про ці проекти. Один із проєктів «Бізнес-інкубатор», вже третій випуск закінчується, в якому є теж інваліди, точніше, правильно називати людей з інвалідністю. Вот. Также вот только что Шпалянского показывали, у него он совладелец предприятия «Литопус», в котором тоже большей частью люди с инвалидностью. Ну, давайте трошечки еще раз нагадаємо, що ж таке, ну, бізнес-інкубатор, що за проект, його мета. Проект основной это люди социальной группы, люди с инвалидностью, ветераны войны с Россией, вот, кто не смог себя найти в жизни, обучаются открыть свой бизнес, или кто давно мечтал стать бизнесменом, открыть свое дело, то лучшие тренера Украины обучают, как открывать свое дело, не наступать на грабли, не совершать ошибок при открытии своего бизнеса. А так, уже бизнес-инкубатор «Друге дихання» 3.0, уже відбувся, доволі успішним був перший, другий, розпочався він 7 жовтня. Розкажіть, будь ласка, вже можна підсумувати, про результати розказати, от, про його успішність і чим він може відрізнявся від бізнес-дихання 1.0 і 2.0. Я знаю, що був досконалений тренінговий курс, доволі значно. От, що ви можете сказати? Ну, якраз, да, я і хотів, що те ошибки, которые совершались, уже исправляются, уже подбираются тренеры, которые больше подходят под именно такую группу людей. Вот. И уже мы пытаемся находить, чтобы все-таки это было больше практические навыки тренеров, которые не просто дают теорию, а которые можно потом отрабатываются навыки, с помощью которых уже можно реально осуществлять свои идеи, реализовывать себя в нашей такой изменчивой экономическом состоянии. Угу. Можливо, якісь, ну, саме проекти там по... Ну, я хотел сказать, вот, кроме того, что уже называлось, также мы оказываем психологическую поддержку. У нас где-то около 5 юристов, которые юридическую поддержку, ну, также и психологическую. Вот у нас открылся центр ветеранов АТО, коворкинговый центр, он называется 4.5.0, находится на Никольской, 46. Вот я хотел показать вот этот рекламный буклет. Несколько юристов, один из юристов Оксана Лобан, она возглавляет юридическую сотню, находится ее рабочее место в мэрии, там где центр надания послуг. Вот. Так что приходите все, кому необходима юридическая помощь. Так. Также мы співпрацюю з органами влади по поводу тоже, от, как бы, совместные проекти по помощи, займаюся антикорупційною діяльністю.
Также есть у нас центр исследования працевого влаштування, где мы в социальной этой группе населения подбираем работу, находим, потому что такие люди востребованы вообще для многих предприятий, это льготные налоги, поэтому интерес обоюдный, как для предприятий, как для владельцев бизнеса, так и для людей, которые ищут работу. Так, от дійсно, я хочу, щоб ще люди здебільшого розуміли саме про бізнес-інкубатор, про його результати. Що, зокрема, Денис Жуковський, який був учасником МАНТО, він тепер працює на заводі з виробництва металевих конструкцій. Світлана Мандибура, вона в Очакові відкрила магазин з патріотичної символіки та сувенірів. Микола Лунін, наприклад, ремонтує взуття. Тобто результати є, вони доволі непогані, вони доволі успішні, люди працевлаштовані. Як щодо бізнес-інкубатору 4.0? Планується він, чи буде в майбутньому, чи думали ви про це? Планується, звісно, і в дальнейшем у нас даже плани на всю Україну розвиватися, тому що це как бы очень, ну, насущно, необхідно преподавання, відкриття свого бізнесу, особливо наработка навиків на сьогодні очень необхідна річ. І в розвитих странах, прежде всего, економіка держиться на малому бізнесі, то, що нам очень-очень востребовано. Так, і дійсно, от ідеї інколи доволі такі неочікувані, зокрема, Роман Боярин, так, теж учасник інкубатора, морські продукти, виробництво, експлуатація морепродуктів, так? Дійсно, оригінально, рідко, але доволі така, ну, цікава ідея, що говорити. І ж проекти цікаві, так. Хотів ще сказати по темі сьогоднішнього дня, праздника такого. У нас в Николаєві є Юрій Зайцев. Вот. Он, ему в прошлом году исполнилось 80 лет, он ветеран завода «Зарямашпроект». И за последние 5 лет он изучал архивы КГБ и СБУ и по результатам своего исследования написал вот эту книгу. В этой книге он описывает именно выдержки из дел. И что я хотел обратить внимание, чтобы понимали, что такое ОУН, общая организация украинских националистов. За время Второй мировой войны погибло 56 человек, которые или родились в Николаевщине, или действовали на Николаевщине, которые боролись против фашизма, чтобы вы понимали, что националисты украинские, это, они не боролись не с фашистами, а против них, и погибли именно в борьбе против фашизма. 56 человек на Николаевщине погибших. Вот. И очень рекомендую эту книгу, тут очень много интересных моментов. Один из моментов, что оказывается брат Степана Бандеры, Богдан Бандера, погиб при освобождении Николаевщины, погиб в Баштанском районе села Киски. Так, це лише одна із таких цікавих інформацій, яку можна знайти в цій книгі. Дійсно, про це багато хто не знав, і тому кажуть, зокрема, чому Миколаїв, здається, є осередком, так, саме тих віх історій. Ось, будь ласка, перший факт тому підтвердження. Так, і хотілося б, звичайно, запитати те питання, яке ми задаємо сьогодні, напевно, так, всім. Так, флешмоб в Миколаєві, зокрема, в нашому ефірі. Так, що для вас соборність і що для вас бути українцем? Соборность для меня на том же примере вот, ассоциации. Мы очень активно содействуем с прифронтовой зоной. Дети приезжали к нам вот, 3 или 4 раза, если я не ошибаюсь, привозили детей из прифронтовой зоны для из сел, где больше всего пострадали. Там школа разрушенная была от обстрелов. Приезжали дети, мы организовали поездку, они отдыхали в Коблево, на экскурсии были в Одессе, в нашем зоопарке. Знакомились вообще, как бы, вот. Я ездил на фестиваль Краматорск и Славянск, познакомился там с атошниками со всей Украины, и потом мы вместе путешествовали по Карпатам пешком. И встречались там с местными людьми, которые удивлялись, что вот как бы, Николаев, там, Донецкая область, такие же люди, как и у них там. Вот, общались, да, вот, конечно, у них да. Был такой стереотип. То есть для меня соборность – это просто раскрытие границ, чтобы не было, открытие себя для других людей, то, что у нас много общего, даже то, что мы люди, и это уже как бы общее. Надо, я считаю, если есть какие-то различия, которые мы друг друга не понимаем, надо сдерживать себя. Понимать, что все люди разные, но в то же время у нас много общего.
Ну, а если считать себя как по украинец, то я прежде всего воспринимаю себя в вопросах украинца, то, что надо возрождать культуру, язык, историю, то есть бороться за самоидентичность в процессе глобализации, в процессе того, что мы были колонией много сот лет, что мы были в системе, которая подавляла проявление ініціативи, свободомислія, інакомислія. От так примерно. Дякуємо вам за такі думки. Так, і хотілося б трошки просто привітання для наших миколаївців із Днем Соборності від вас. Так, І ще раз декілька слів. нагадаємо про заходи, тому що ми говорили на початку розмови, а може дехто щойно долучився, що сьогодні о 12-й годині, так, 00, Так. і о 15-й, нагадайте нам, будь ласка, 12 Роман. буде концерт Так. в українському театрі, а в 3 часа 15:00 в краєвєдческому музеї нова виставка відкривається. Хочу пожелати жителям Миколаєва, Миколаївщини, прежде всего, обращати увагу на положительне, на хороше, то, що відбувається вокруг, закривати очі, відноситися з розумінням, тому що їх може роздражати або не подобається. Ну, желаю всім щастя. Дякуємо, Дякуємо вам, дякуємо так. щиро вам. Я нагадаю, що у нас в гостях був Роман Бойко, заступник голови Асоціації учасників та інвалідів АТО. Ми хочемо теж, в свою чергу, вас привітати і подякувати вам за Так. вашу справу, яку ви робите, тому що це дійсно корисно. Соціальна підтримка, психологічна підтримка для наших захисників, для учасників АТО. Ну, це просто вам велика за це дяка.